Вітаю, це інформаційний вечір на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. А прем'єра вистави – це завжди подія. Але є такі вистави, які вже першою постановкою своєю збирають аншлаги залів і просто стають таки культовими постановками. І у Львові так зараз шумом відбувається прем'єра вистави відомого італійського драматурга Луїджі Лунарі «Гойдалка для трьох». Львів'яни мали амбітні плани втілити її, поставити цю виставу, їм це вдалося. І зараз просто всі тільки про неї говорять в нашому місті. Це така театральна новина цього літа. І ми будемо говорити з одним із акторів вистави «Гойдалка для трьох». Це актор Роман Федоришин, він гість нашої студії. Вітаю вас, вітаю, пане Романе. Дякую. Дякую, що завітали до нас. По-перше, хочу подякувати, що ви все-таки запросили нас, що можна було поговорити про, власне, цю виставу. Дуже цікаво з перших вуст дізнатися за кулісся самої вистави. Як ви почалася, знаєте, ідея, як ви її втілили? Ідея щодо вистави, знаєте, до неї є ще передумова, тому що я взагалі з дитинства мріяв бути артистом. І ще з 10 років я вже виступав на сцені. Хочу вам більше сказати, що ще в 91-му році я вже їздив гастролями, тому що я родом з Івано-Франківщини, і в нас в Калуші був народний театр. І я вже з 16 років туди ходив, їздив, були режисери, які навчали мене, їздили на вистави, і це вже була моя мрія – стати актором і бути артистом. Це, знаєте, якщо з дитинства мрію ти не втілюєш, то навіщо тоді мріяти? Вона все одно живе десь в тобі, так? Так, звичайно, звичайно, воно живе. Але в мене були три мрії – бути футболістом, бути артистом або бути військовим. Я хочу вам сказати, що майже ці всі три мрії поволі збулися. Футболістом великим не став, військовим став і служив в армії більше 26 років. А зараз от втілюю свою найбільшу мрію – це стати артистом. Дуже успішно ви втілюєте, власне, це завдання, цю свою мрію, тому що зараз львів'яни вже говорять про цю виставу, чекають на неї. Давайте поговоримо про саму виставу, про сам твір. Розкажіть трошки більше. Луїджі Лунарі, так? Це італійський автор цієї. Щодо вистави, розумієте, я познайомився з артистами Заньковецької дуже давно. Ходжу на вистави, люблю творчості, познайомився з багатьма, дружу дуже сильно. І от є такі артисти, вони виступають на сцені, я говорю, я також хочу на сцені. Давайте щось зробимо таке, що ви не робите в себе на сцені, на Заньковецької. І це так було, напевно, більше 2 років. І я так одного артиста заслуженого, так я в лапках беру, добив, що він каже, добре, ми збираємося. І тут така ситуація вийшла, що з другого боку такий є Славко Нудик, пікардійська терція, теж заслужений артист України. Сцена для нього не нове, він завжди виступає, співає, але він також в дитинстві мріяв бути артистом і виступати як актор. От ми з двох сторін до Андрія так підходили, і він вирішив, щоб ми його не мучили. Каже, все-таки буде вистава. І тут ми знайомимося на зустрічі з прекрасним актором, режисером Жуковим Ярославом. Він приносить виставу, ось каже, Луїджі Лунарі, п'єса «Гойдалка для трьох». Перед тим він дав перечитати і він запитав, ну давайте, розбирайте ролі, як ви гадаєте, у кого яка роль? Ви знаєте, ми всі вибрали для себе ту роль. Свою. Свою роль, де Жуков погодив, власне, ви будете грати. Ну чому? Я граю військового капітана, тому що я в армії прослужив 26 років. І це для мене не нове. Але найголовніше, що цей театр, де ми, от, власне, виступаємо, в цьому театрі, це театр абсурду. Тут найголовніше зіграти самого себе. Ми не пройшли школи акторської майстерності. Нам допомагав Жуков, нам допомагав Андрій Снісарчук. Багато бив, як то кажуть, по руках, як в школі вчителька, так потрібно говорити, так, але основною метою будьте самими собою, говоріть, як ви є. Ну ти ж військовий. Хоча, знаєте, у мене по службі не було таких посад, де я б керував особовим складом, зовсім інше, але я не про це. А от будьте самим собою. І вистава нам відразу сподобалась. Перший раз я прочитав її, вона така була, я не зрозуміло, ну так, там є життя, смерть, троє зустрічаються, говорять, і ти думаєш, ну, але там такі є кавалки, де люди сприймають, і це є комедія. Це комедія, така трагікомедія. Трагікомедія, якщо прочитати її повністю, так, це трагічна комедія з таким завершенням, як казка. Завершення не дуже таке добре. Але насправді людина в цій виставі задумується, замислюється, і вона може зробити для себе якісь певні висновки.
певні висновки. Вона цікава за своєю інтригою. Спочатку воно так, ми розколихуємо її туди-сюди, а потім уже людина пізнає, а так може бути в житті, дійсно так, чи є існує смерть, чи не існує смерть. Тому що у нас один говорить, мені байдуже, я військовий, в мене такий гумор, і я нічого не вірю. Інший, ну, знає, що є Бог, і все-таки, якщо ми потрапили в якусь площину і не можемо звідтіля вийти, потрібно довіряти. А інший з наукової точки зору все розказує, як би воно мало бути. Це дуже амбітна така ідея була, зіграти самого себе на сцені. Це взагалі, напевно, дуже важко. Чи навпаки легко? Знаєте, спочатку ми, коли виходили на репетиції, режисер сказав, не так, не так, не так. І цей репетиційний шлях був довготривалий. По-перше, це вже вистава, ми ще в минулому році, у вересні, її мали би десь на сцені, її показати десь в кінці 2018 року. Але були трішки затримки з дозволом, тому що все це офіційно. Угу. Ми брали офіційний дозвіл, все прозоро. До Італії довелося їхати, до Луїджі Лунарі, брати дозвіл це не на таку їздили. Постановку. У нас є офіційний партнер, як ви маєте, спонсор Intel Corlor, який взявся за нас, який довірив нам, що ми можемо щось зробити. Uh-huh. І я гадаю, він не прогадав. І глядачі теж. Ну і зараз «Гойдалка для трьох», вона просто є в топі театральних постановок по всій Європі. Так? Вона збирає великі зали, і ми вже маємо у Львові нарешті теж таку виставу, і ми маємо також відео її. Я попрошу режисера показати нам, власне, виставу, фрагмент вистави, візуалізувати цю картину. Якщо ви щось докопали своєю геніальною сахарною лопаткою, то скажіть швидше, але швидше, будь ласка, в мене тут сеньори! Ми всі троє маємо рацію! Все йому хороше крома! Я перепрошую, професоре, що зазіхаю, так би мовити, на вашій культурній сфері. У цьому будинку троє дверей. Раз, два, три. Ви увійшли через ці, я через ці, професор через інші. З цих дверей вони сходами ведуть у три різні під'їзди, які виходять на різні вулиці. Та не треба далеко ходити, сеньор, погляньте в вікно, і ви самі в тому переконаєтесь. Будинок тим є, виступає як шпора на площу, звідки беруть початок дві вулиці і огинає. І воруч, і праворуч. Отже, площа Кареліна, ось вона перед нами. Вулиця Кавалєрі там, а бульвар Пачино з іншого боку. Ну, що скажете, сеньора? Цілком імовірно. Отож би було. Але мені не подобається щось тут. О, коли ж на площі Кареліни світить сонце? Послухайте, я вийшов з бульвару Пачино, говорю виключно про бульвар Пачино, а на бульварі Пачино лиє як з відра. Ви не розумієте, що з нами сталося? Вас нічого не дивує? Ну відповідайте мені, відповідайте! Я скажу, якщо дасте сказати! Відповідайте вас, що вас дивує? Що вас лякає? Я скажу, вас яка відповідь важкує? Корисно практична чи інтелектуально філософська? Господи, що це означає? Скажіть! Отже, хочете просто так, ні! Чи віддаєте перевагу більш поглибленому аналізу? Ну просто так, ні! Я не прошу, але скоро 7 година, а о 7 годині я зазвичай приймаю ванну для ніг. Важко повірити, що аматори, абсолютно професійні театрали на сцені, захоплює навіть те, що ми побачили. Хочеться піти на виставу, але давайте поговоримо про сам твір. Так? В які часи відбуваються ці події, про що ця вистава, які діалоги між акторами? Це відбувається, мені здається, в 80-ті роки, це Італія, армія. Він написав цю виставу, тому що там... Я хочу сказати такий сюжет про виставу, що три особи попадають в одне приміщення з різних дверей, за різними адресами. І кожен за своєю потребою. І, звичайно, потреба в кожного різна. Один прийшов в будинок, так називаємо, розпусти, зустрітися з коханкою. Інший прийшов в видавництво забрати книгу, бо він є письменник. А третій прийшов вирішити питання з метою заробити гроші, тому що він військовий, він знає, що там щось роблять, і взяти якісь певні відсотки. І тут так виникає ситуація, що вони не можуть вийти з тих дверей, і ситуація.
значить, ми всі померли. Ні, ми не всі померли. Тут просто якась випадковість. І розгортаються події. Три людини, три думки. І в цих всіх думках ми можемо побачити себе, хто про що міркує. Я хочу сказати, що у виставі не тільки ми троє задіяні, ще задіяна також артистка театру Заньковецької Марта Кулай. Дуже хороша артистка, позитивна. Я її також дуже добре знаю. Це така суміш енергетики. І, знаєте, мені дуже відрадно, що ми працюємо разом. Я багато чого у них навчився, до речі. Хоча сцена для мене не те, що нове. Я хочу сказати, що в 94-му році я вже, проходячи службу в армії, ми створили свій театр гумористичний «Кум» у місті Калуші, кумедно-універсальних мініатюр, і ми виступали на сцені. Але це такий гумор, сатира, народна творчість, так само, як і в КВНі. А тут же хотілося щось, знаєте, вищого. Тому що в нас зараз, як 95-й квартал, не хочу про нього навіть говорити, чи інколи пісні без змісту. До речі, хочу сказати, слава Богу, що ми не говоримо про політику, а про щось приємне, про мистецтво. І хотілося, щоб залишити не певний якийсь слід, а якусь дати певну моральність для наших глядачів. Що не все у нас так... Не одними виборами жити. Не одними виборами жити, не одними дурницями. А приходьте відпочивати, ходіть в театр, ходіть в Заньковецького, так жартома називають. Коли можна прийти і куди можна прийти на виставу, Роман? На виставу ми запрошуємо 23-24 червня о 19-й годині. Зробили, напевно, так, щоб і робочий день був, і вихідний. Для тих, хто хоче відпочити в неділю, приходьте до нас в неділю. Для тих, хто в неділю хоче виїхати на приходи, на природу, приїжджайте до нас о 19-й годині. І також буде цікаво. Наразі Львів, але чи є в планах, можливо, гастролювати? Так, є. Ми думаємо над цим питанням. Ну, в більшості це думають, напевно, Інтерколор, який нам скаже, куди їхати. Ми хочемо, щоб на виставу, звичайно, приходили глядачі, вони вивчають ринок, тому що, знаєте, щоб приходили на виставу, потрібно знати артистів. Якщо їх не знають, неохоче йдуть. У нас телебачення робить дива. Чим більше ти на телеекранах, тим більше тебе знають і хочуть, щоб до тебе приходили. Ну і, звичайно, я вдячний також вашому каналу, що запросили. Можливо, і це надасть нам змогу побачити нас, побачити наше прохання. Але я знаю, що ви на цій виставі відпочинете і ви отримуєте задоволення. Обов'язково радимо глядачам скористатися цією нагодою. Філософська комедія. Ви ще ж і трішки посмієтеся. Там є посміятися над чим. Навіть над собою, мені здається. Троє аматорів, які фактично стали професійними акторами, бо ми вже це бачимо по виставі. Чи є ідея? Не троє аматорів, я перепрошую. Андрій Снісарчук – це заслужений артист України. Ага. Марта Кулай, яка працює вже багато років в театрі Заньковецькій. Нудик Славко – заслужений артист України. Ну так, пікардійська терція, звичайно. Я на сцені виступаю також 26 років, але, власне, як актор, у мене була перерва, кажу вам, після 20 років я пішов в армію, але виступав, займався, знаєте, такою творчістю, що шоу-бізнес – трішки, але воно для мене дає, знаєте, не те, що дає театр. Театр дає більшу моральність, воно дає, ну, піднесення, бо він вчить людей, як міркувати, як думати, що робити, над якою проблемою замислитись і вміти сміятися. І чи є тоді, Романе, мрія продовжувати свою театральну діяльність, свою таку нішу, як можна зараз вже це все залишити? Ми навпаки хочемо продовжити, у нас вже деякі ідеї щодо наступної вистави, щоб вона також була цікава, інтригуюча. Можливо, ні, не скажу, але у нас ще деякі плани, ми згодом вам розкажемо, і ви навіть про це все дізнаєтесь також. І львів'яни, і за межами Львова, і в Франківську, і в Тернополі, і в Луганську, і в Донецьку. Чи буде тривати оцей цікавий дует Славка Нудика і Романа Федоришина? Двох людей з естради, двох людей відомих трошки в інших галузях, які все-таки наважилися бути театралами, і їм це дуже успішно вдається. Я гадаю, що буде тривати. Мені здається, що буде тривати. І якщо Славко мене чує, Славко, повір, у нас буде все тривати. Я не знаю, ми познайомились, пікардійську терцію знаю... Ну, давно, ще з 96-7 року, коли я вперше їх почув, вони вже давно, але так знайомий з ними був просто. Я їх бачу, я знаю.
А от познайомився з Славком, це така людина, це така глиба, який він позитивчик, як він цьому допомагає. До речі, у мене і вади були, не вади, а от в армії служиш, і, до речі, навіть у виставі є, це там от мова військова, вона необкультурна, я так би мав, так би мовити. Uh-huh. І Славко мене завжди на виставі чув, неправильно говориш, неправильно наголос. Цензор ще такий добрий. Такий цензор для мене, і я йому дуже вдячний, тому що я без нього би добре, не зміг. Добре, залишилось якось назвати це тріо ваше? Буде мати назву ваш аматорський театр? Може вже і не аматорський, я не знаю. Це театр абсурду, більше можна сказати, uh-huh. тому що ми граємо самих себе. І, а в театр абсурду можна все. А як назву зробити, ми ще над тим не подумали. Головне – зробити щось добре. А назва прийде сама собою. Угу. Роман, наскільки взагалі складно бути актором і готуватися серйозно до вистави, і потім це все передавати глядачам, вбирати їхню енергію, віддавати свою енергію, вести себе на сцені так, щоб це було цікаво тим, хто спостерігає за виставою? Ну, знаєте, дякую за запитання. Інколи всім здається, що це дуже легко. Якщо взяти увагу до того, з того часу, як ми почали і як ми вийшли на сцену, то пройшло півтора року. Це репетиції, це, безумовно, шлях навчання, який вимагає від тебе, ну, багато енергетики. Тому що є актор, ти повинен зрозуміти, що вимагають від тебе. І якщо проходить певний час, якщо репетиція за репетиціями, ти досягаєш, а якщо є вже десь якась певна перерва, ти вже забув, що там було. Але це і цікаво стає, тому що ти маєш знати, я маю бути тим, ким він є в даний момент на сцені. Мені насправді всі говорили, ти будеш хвилюватися. Ні, я не хвилювався. Я більше хвилювався на репетиціях, я більше переживав і сили витрачав на репетиції, ніж на сцені. Хоча після от вистави я вийшов, ну, дуже знесилений. Mm-hmm. Мені так здається, що в кожен артист, я розумію, це щоб від репетиційного репетиції і до сцени це проходить шлях дуже багато поту. Це як у роботі. Це як у роботі. І, а люди інколи питають, як ви всі ці слова запам'ятаєте? Як це ви все пам'ятаєте? Так, це дуже. А насправді це не пам'ятаєш. Коли ти живеш, воно само тобі приходить. Мені самому навіть дивно стало, як ми вивчаємо ці тексти. А з другого боку, а як співаки, які співають, вивчають тексти. Вони ж співають концертом 15-18, а на біс 30 пісень. А взяти, наприклад, співаків, які співають на весіллі, вибачте, що я так кажу. Вони повторюють постійно цей репертуар. Ну, можливо, але вони... А ми півроку готуємося і вже повторюємо теж. Але мені здається, величезний запит є глядачів зараз на натуральність в виставі, на натуральність акторів. Люди хочуть, глядачі хочуть не бачити вже пафосу, так, такої штучності, такого театральності, а хочуть бачити живих людей. Та, власне, тому свого часу Ступка був такий популярний в Україні, бо він завжди був натуральний, був щирий, хоча був актором. І оця натуральність, ця щирість, вона зараз є дуже затребувана. Я хочу сказати, що у нас і основною вимогою було, що, от, власне, грайте самих себе. Насамперед, я кажу, коли я грав в театрі гумористичному, ми показували міміки, і мені дуже важко було перейти, де на зауваження Жук говорили, ти чому граєш? Будь самим собою, тому що актор повинен бути самим собою. Гра тут недоречна, гра тут доречна тоді, коли ти є сам собою. Я йому вдячний за це дуже сильно. Будьте натуральними, будьте собою і в житті, і на сцені, і обов'язково підіть на виставу «Гойдалка на трьох». Вона сьогодні вже збирає повні зали, абсолютний аншлаг у місті Львові. Це чудова постановка трьох талановитих людей, львів'ян. І в нас був гість, один з акторів, Роман Федоришин. Романе, дякую, я що дякую завітали вам до нас. І всіх вас запрошую. Приходьте, ви отримуєте задоволення. І буде про що задуматись. Так. Ну, а це інформаційний вечір на 5-му каналі. Він триває, і в студії для вас працює Ярина Матвіїв.